Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на наш канал. Відома блогерка Христина Горняк знову згадала про будинок, який вона здобула під час шлюбу з ведучим Володимиром Остапчуком. Шоумен разом зі своєю новою обраницею в даний час займається ремонтними роботами в їх спільному будинку. З горняк. Схоже, його не цікавить думка колишньої дружини з цього приводу. За словами блогерки, вона не приділяє уваги подіям. Житті свого колишнього, але її підписники регулярно повідомляють їй про це. Тому тепер жінка обурена тим, що Володимир Оставчук проводить ремонт у їх спільному будинку, але разом з Катериною Полтавською. Я не відслідковую, але скажу вам, що це не найбільший треш, який відбувався з моїми особистими речами. У голові не вкладається як деяким дівчатам таке ок. Висловилася вона. Горняк визнала, що не бажає розголошувати конфлікт у громадському просторі. Однак вона додала натяк на те, що ймовірно, подасть до суду на свого колишнього. Також блогерка додала жартома, що може переїхати додому своїм друзям з Закарпаття. Я не виношу сварки, але за будинок образливо, та нехай не думають, що їм там буде добре вдвох будемо або втрьох, або ще мої друзі Ромали з Закарпаття будуть, просто в мене ще купа часу позовної давності, розповіла жінка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть в коментарях. Нагадаймо, будучи в шлюбі, Христина та Володимир вирішили придбати дім під Києвом улітку. 22-го ведучий заявляв, що будівництво майже завершене однак, за кілька місяців стало відомо, що пара. Розлучилася згодом. Володимир своєю новою коханкою Катериною Полтавською повідомив, що починає ремонт у будинку. Тоді Христина відреагувала, зазначивши, що згідно з українським законодавством, дім є їх спільним майном. Тому вона б хотіла, аби питання щодо житла було врегульовано спочатку з нею. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм та Тікток. Посилання в описі. Дякую.